Тетрапаки, пляшки, цукор та фільтри. Поліцейські Конотопського райвідділу поліції навідались із санкціонованим обшуком до помешкання місцевого жителя. Інформація про те, що чоловік займається виготовленням контрафакту, підтвердилася. В одному з приміщень на території дому володіння правоохоронці виявили підпільне виробництво алкоголю. Звідти вилучили дві пластові ємкості об'ємом по 1000 літрів, частково наповнені прозорою рідиною, схожою на спирт. 20 каністр об'ємом по 20 літрів і залишками рідини, схожої на спирт. 12 пластикових пляшок об'ємом по 5 літрів, наповнені коричневою рідиною. 400 тетрапаків, цукор, фільтр та чимало пустої тари кришок. Все виявлено, направлено на експертизу.